Волиньобленерго знову перевірятимуть на предмет дотримання графіків вимкнення світла. Сьогодні, 24 січня, відбулося засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Серед усього іншого, комісія ухвалила рішення про виїзні перевірки 5 обленерго на предмет дотримання графіків вимкнення світла. Серед них є і Волиньобленерго. Нагадаємо, регулятор 17 січня оштрафував Волиньобленерго на 85 тисяч гривень за недотримання графіків вимкнення світла. Тоді, окрім Волиньобленерго, штраф отримали Вінниця Обленерго та Чернівці Обленерго.